Вітаю на четвертому каналі. Дякую, що обираєте саме нас. В ефірі програма «44 хвилини» і я, її ведучий, мене звати Андрій Булгаров. І далі з моїми гостями будемо говорити про таке. Минуло 3 місяці, а досі невідомо, хто замовив Катерину Гандзюк. Активісти вимагають відповіді. 3/4 людей вважає, що наша країна рухається не туди. Кандидатський бум. 89 охочих бути президентом подало заявку до ЦВК. А в гостях у мене парламентар 7-го скликання, а нині голова фракції «Свободи» в Київраді Юрій Сиротюк. І ми чекаємо на народного депутата Олега Барну, який має з'явитися. Тож, так само ви можете телефонувати нам у студію, ставити питання нашим гостям. І ми починаємо. 3 місяці тому в лікарні після замаху померла херсонська активістка та працівниця Херсонського міськвиконкому Катерина Гандзюк. Політичний резонанс, якого набуло це вбивство, тримає в постійному напруженні суспільство. Наслідком стало створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Утім, попри постійний тиск активістів, влада так і не спромоглася відповісти на запитання, хто замовив Катерину Гандзюк. Сьогодні родичі вбитої і небайдужі громадяни прийшли під адміністрацію президента, щоб пом'янути Катерину і нагадати владі про її обіцянки покарати винних якомога швидше. Пане Юрію, ну от дійсно 3 місяці минули і досі, як мінімум, ми не можемо мати конкретну відповідь. І є таке питання, всі це питання ставлять, що влада ніби не хоче, щоб правда стала відомою. Чому? Ну, насправді вбивство Катерини Гандзюк стало тією останньою краплею серед масового тиску на громадських активістів, учасників Московсько-Української війни, колишніх учасників Революції Гідності, яких системно, зачистка яких системно відбувається вже декілька останніх років. Очевидно, що влада, яка прийшла на плечах Майдану, на якомусь етапі почала боятися, що люди, які вимагали продовжувати Революцію Гідності, досягти її цілі не досягнуто, і ці люди можуть далі продовжувати свою активність, і Рада, і влада замість союзників почала бачати їх ворогів. І не тільки Катерина Гандзюк, я хочу нагадати нашого депутата Олега Супруненка, якого забили жорстоко в Миргороді. І сьогодні ми маємо теж дуже дивні результати слідства. Таких випадків було по всій Україні. Напади на Стерненка в Одесі, напади на інших активістів в Одесі. Сьогодні під громадськими активістами горить земля, і ми, на жаль, суспільство бачить, що правоохоронні органи не те, що не захищають, але навіть справ не розслідують. І ці справи дуже очевидні. В багатьох справах затримані безпосередні виконавці. Виконавець мав би вказати замовника, тому що ці всі справи не побутові. Це не просто побутовий конфлікт, де дві людини посварилися і сталося ненавмисне вбивство. Це чітко сплановані акти залякування суспільства. І, на жаль, влада замість того, щоб швидко розслідувати, вона ці справи затягує. І це просто викликає, а чому таке ставлення суспільства? Бо сьогодні критична прірва довіри суспільства до діючої влади. На жаль, більшість українців не довіряє діючому президенту. Журналіст 4-го каналу зараз знаходиться біля адміністрації президента Павло Васильєв, який нам і розповів, що там зараз відбувається. Павло, тобі слово. Дякую, студія. Так, наразі я перебуваю біля адміністрації президента на Банківській 11, де готується акція протесту активістів. Чому саме сьогодні? Бо сьогодні минає 3 місяці з моменту смерті активістки Катерини Гандзюк. Тут же зібралися люди. Як ми бачимо, досить багато поліції, які перекрили доступи до адміністрації президента. І десь 3-4 десятки активістів та багато журналістів, які вже готують плакати, готують свічки на пам'ять про активістку, яку облили кислотою 31 червня у Херсоні, і від опіків вона померла 4 листопада 2017 року. Є гучномовець, але поки що активних дій вони не проводять. Я бачу, вже є плакати з надписом «Хто вбив Катю?».
Чому саме біля адміністрації президента? Тому що нещодавно, декілька днів тому, батько загиблої активістки заявив, що саме блок Петра Порошенка та блок Юлії Тимошенко, партія «Батьківщина», вони несуть певну відповідальність за вбивство, бо вважають, що серед замовників, причетних людей до цього вбивства, керівники обласної Херсонської адміністрації, які саме належать до цих політичних сил. Що саме будуть вимагати від блока Петра Порошенка, бо на Банківській біля адміністрації президента я спробую спитати одного з активістів. Доброго дня, ви учасник акції? Так, ми учасник. Скажіть, будь ласка, ми зараз у прямому ефірі, 4 канал Київ. Що саме ви вимагаєте від адміністрації президента, яких дій? Все дуже просто, близько навіть з політичними партіями, списками політичних партій не можуть бути вбивці. Якщо ці люди, якщо адміністрації президента, безпосередньо керівництво блоку Петра Порошенка, керівництво партії «Батьківщина» не здатне відділити політичне від кримінального, то окей, ми не проти. Ми тоді говоримо відверто, що блок Петра Порошенка та партія «Батьківщина» – це партії вбивць. Ми з цим, в принципі, і прийшли. Якщо вони на словах говорять одне, що це справа репутації держави, що це питання дуже важливе, представники всіх, напевно, міжнародних структур вже озвучили свою чітку позицію і вимогу до керівництва України, щоб цей злочин був розслідуваний в усіх аспектах і, перш за все, встановлені замовників, по факту ми бачимо абсолютну імпотенцію, відвертий саботаж і відсутність покараних. Ми про це черговий раз говоримо, і ми, в принципі, намагаємось пояснити, що ми не заспокоїмось, ми не відчепимось. Це не просто якесь там питання, це дуже принципове питання. Якщо вони готові йти на вибори з вбивцями в своїх, з відвертими вбивцями, яких руки в крові в конкретній справі, тоді добре, ми готові до цього. Давайте спробуємо. Подивимось, хто кого поведе на дно. І я переконаний, що ця трійця Мангер, Рищук і Гордєєв, вони нормально так попсують політичний рейтинг вже під час виборів для Петра Порошенка та Юлії Тимошенко. Хай буде так. Дуже дякую. Я ще хочу нагадати, що сьогодні Генеральний прокурор України Юрій Луценко пообіцяв, що імена усіх причетних до вбивства Катерини Гандзюк він назове публічно, і це відбудеться до президентських виборів України, до виборів президента України, які заплановані 31 березня. Ну, наразі ситуація така. Ще додам, що у планах активістів пікетувати політичну силу «Батьківщина». Це буде трохи згодом. Павло Васильєв для 4 каналу, студія. Так, дякую, Павло, тобі. Ми саме про це розмовляємо з Юрієм Сиротюком, минулим народним депутатом. Я думаю, що, мабуть, ми так само будете. Тож, пане Юрію, я хочу запитати вас, знаєте, що, от дивіться, напередодні виборів, блок Петра Порошенка і фракція «Батьківщина» в парламенті, і, звісно, партія «Батьківщина», їх би якби називають зараз лідерами перегонів. І саме проти них зараз такі звинувачення пролунали з боку родичів загиблої Катерини. Як так сталося, що на місцях, здавалося, дві такі партії, які між собою конкурують, змогли договоритися, домовитися? Дивіться, все-таки хотілося... Чи це неправдиві звинувачення, на вашу думку? Дивіться, хотілося б жити в правовій державі і з рішенням суду визначати, хто був винен, хто був невинен. Ще раз зазначу, катастрофічно, критична низька довіра до влади, до правоохоронних органів веде до того, що суспільство не вірить в результати цих розслідувань. Щодо того, що українська політична еліта зрощена і з'єднана, і це як двоголовий Янус, де люди можуть в парламенті, в політичних баталіях між собою нібито жорстко конкурувати, а насправді це є одна система. Ситуація в Херсоні показує, коли дві нібито діаметрально протилежні політичні сили. Одна опозиційна, друга провладна, які жорстко конкурують між собою на президентських виборах, ніби виступають союзниками і замазані в одній справі. Тут ще одна цікава річ. На жаль, зараз всі опоненти будуть використовувати такі нерозв'язані кримінальні справи як спосіб боротьби політичних перегонів. Не дарма це відбувається під адміністрацією президента. Вчора президенту дуже некомфортно не давали занести документи в Центральну виборчу комісію. І, на жаль, ці всі нерозкриті справи, вони тепер будуть таким важким грузом лягати
на діючу владу і будуть використовуватися різними політичними силами. Тут я назвав би ще одного гравця. Я не знаю, активісти чого мовчать. Ми пам'ятаємо, як справа Катерини Гандзюк розвивалася. Як правоохоронні органи рапортували про затримання підозрюваного, як він зізнався. Слідство веде у нас Міністерство внутрішніх справ Арсен Аваков. І тут ще треба, я думаю... А його роль у цій справі і, яка? Ну, я чогось тепер якби не чую. Правоохоронці мають розслідувати. Все слідство ведуть правоохоронні органи. Наскільки я пам'ятаю, що там Генеральна прокуратура витребувала ту справу, Служба безпеки, але і МВС розслідує цю справу, тому би хотілося, щоб вона була розслідувана. Але це сигнал для влади. Оці всі справи, які висіли Шеремета і інші, вони будуть перед виборами вскриватися, довіра до влади падатиме. І, на жаль, це слабне довіра до державних інституцій. А найгірше, те, з чого я починав, що чомусь ті люди, які стояли по один бік барикадах під час Революції Гідності проти Януковича, сьогодні вже знову опинилися по різні боки барикад, і влада від своїх же активістів відгороджується правоохоронцями, відгороджується поліцейськими, і це якби не дуже недобрий сигнал для цієї влади. Ну, фактично, от ви зараз згадали про Арсена Авакова, і в той же час ви сказали, що він поки що ніяк це не коментує. Ну, і серед активістів не чутно його ім'я. Ну, от мені дивно, що справи Катерини Гандзюк, яка сьогодні такий політичних обертів набирає. Мені дивно, що принаймні цей активіст не озвучив ще прізвище ще однієї людини, яка керує правоохоронними органами, і які з самого початку так досить цікаво. Вітаємо Олега Барну, який доєднався до нашого ефіру. Вітаємо вас. Бажаю здоров'я. Так, вам так само бажаємо здоров'я, пане Олеже. От ми зараз намагаємося зрозуміти 3 місяці сьогодні, як померла Катерина Гандзюк. Батько її звинуватив у її смерті, що замовниками є політсила на місцях в Херсоні від БПП і, звісно, від Батьківщини. Тобто обласна державна адміністрація має стосунок до цієї загибелі. Зараз правоохоронні органи розбираються зі всім цим, генеральний прокурор робить заяви, а активісти прийшли під адміністрацію президента, бо з їх, на їх точку зору, адміністрація президента не робить все можливе для того, щоб це розслідування було якомога швидше, щоб всі дізналися про результати і винні були покарані. На вашу думку, чому? Хто тут недопрацьовує? І чому треба було навіть у Верховній Раді створювати тимчасову слідчу комісію? На превеликий жаль, дуже часто політизують деякі, так би мовити, політикани. Особливо це вигідно для політичного піару. Створення тимчасових слідчих комісій, ну, питань нема, будь ласка. Але, вибачте, я завжди говорю про те, що висновки будь-які по роботі тимчасової слідчої комісії до завершення слідства не можна оприлюднювати. На превеликий жаль, на цьому дуже часто роблять піар і кидають меседжі під час розслідувань і так далі. Деякі представники тимчасової слідчої комісії взагалі розкривали і таємниці слідства, я не кажу навіть по цій справі, і по інших. Тобто це ще раз говорить про те, що ось такі речі, страшні речі маються на увазі, як розслідування вбивства, дехто старається використовувати для особистого піару. Тобто це є цинічно і підло, на мою думку. Тим паче, що голову Херсонської облдержадміністрації Андрія Гордєєва я знаю надзвичайно як порядну людину. І, очевидно, робити звинувачення в чиюсь адресу без завершення слідства – це, принаймні, некоректно. Я можу зрозуміти батька Катерини, який втратив свою дочку. Це, очевидно, страшна втрата, і не приведи Господи, щоб хтось відчув таке горе. Але поряд з тим треба бути дуже обережним, щоб виносити такі, знаєте, звинувачення до осіб без відповідних висновків слідчих органів. Але поряд з тим, ми всі повинні дійсно, суспільство і депутати Верховної Ради повинні не так, знаєте, займатися розбором польотів в розумінні, проводити якісь там слідчі експерименти і тому подібне, зокрема на Херсонщині, опитувати всіх, а як повинні дійсно зараз засісти відповідну комісію, комітети, закликати Верховну Раду правоохоронців, як і міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, так само і представники правоохоронних органів Херсонщини, даного регіону, щоб вони прозвітували про дану роботу
що зроблено, хто під підозрою, на якому етапі слідства. І фактично тільки ці матеріали можна тоді офіційно оприлюднювати. Стосовно недовіри до правоохоронних органів, бо саме через це люди виходять на вулиці, от і зараз активісти перед адміністрацією президента вони вимагають відповідей, тому що вони не довіряють. Ну, я правильно зрозумів вашу думку, так, пане Юрію? Так, ключова проблема в тому, що критично низький рівень довіри до державних інституцій веде до того, що суспільство і відсутність результатів розслідування, тому що ми знаємо, ті справи вже є, всі виконавці ці справи затримані. Справа мала би якомога швидше піти в суд. І очевидно, оскільки з'явилися якісь там політичні звинувачення, то я чув там заяву представника Батьківщини, що він складає себе повноваження. І було би добре, якби всі фігуранти зараз зробили би подібним чином, тому що це шкодить. Це починає ставати інструментом політичної гри. І не завжди це буде таким об'єктивним інструментом. Зараз всі сторони, в тому числі і іноземні спецслужби, будуть намагатися розбурхати ситуацію, доводити ситуацію до протистояння. І тут влада, я кажу, це проблема в тому, що президент з дуже великим багажем доходить до кінця виборів нерозслідуваних справ. Це не тільки його проблема, тому що це комплексна проблема правоохоронних органів. Тут дійсно активісти пікетують президента, але слідство доведе Аваков. І Аваков перший, хто зводив на Манівці це розслідування. Але він відійшов, зайняв таку цікаву позицію, сфокусувавши в своїх руках весь свій інструмент, зайняв позицію арбітра і заявив, що от я тепер буду виконувати функцію арбітра чесності цих виборів. Це якби теж дуже небезпечний прецедент. Людина, яка має гіперповноваження в силових структурах. В жодній країні світу немає такого міністра, який має там Національну гвардію, МЧС, поліцію, всі спецпідрозділи. Але довіра до правоохоронних органів є. Можливо, і саме через це чверть українців вважають, що Україна рухається не туди. Про це свідчать дані опитування, що його провели Центр соціального моніторингу, Український інститут соціальних досліджень імені Олександра Яременка, компанія InfoSapiens та група Рейтинг. За даними соціологів, 73% українців вважають, що Україна рухається в неправильному напрямку. Лише 15% переконані, що напрям розвитку держави правильний. 12% нічого не змогли відповісти на це запитання. До слова, найскептичніше налаштовані жителі південно-східних областей та Донбасу, а найоптимістичніші – галичани. От така ситуація, пане Олеже. Ну, от люди, коли кажуть, що країна рухається не туди, 5 років розповідають про реформи, багато чого каже президент, багато чого каже кабінет міністрів, багато чого каже, зокрема, кожен із міністрів, депутати, але люди вважають, що країна рухається не туди. 73%. Чому, на вашу думку? Зараз я прошу пробачення, але до останньої теми, коли говорили, я хочу, щоб люди зрозуміли, що відповідальність президента відповідно до Конституції за зовнішню політику, в тому числі і за зовнішню безпеку роботи спецслужб, оборону країни. Питання внутрішньої правоохоронної діяльності – це безпосередня відповідальність уряду, який представлений міністром внутрішніх справ. Тому, коли певні активісти, і повірте, це активісти зі стажем, знаючи це, пікетує адміністрацію президента, значить це виключно політичне замовлення. Хоча президент України є безпосередньо гарантом прав і свобод людини, це однозначно, і з цим будемо обов'язково розбиратися, але ми знаємо, що є конкретна особа, яка відповідає за це в першому разі, це міністр внутрішніх справ. Відносно руху не туди. Ну, знаєте, думка Савка взагалі-то мене східного, там, донбаського менше всього хвилює, особливо, якщо взяти до уваги, що коли ми йдемо в напрямку протилежну від Москви, геть від Москви, тобто і зміни Конституції про напрям в НАТО, в ЄС, то, очевидно, проти цього напрямку, руху не туди, то тільки можуть говорити ті, хто проповідує ідеї руського міра. Це очевидно. Другий момент. Так, зараз наша країна проходить дуже великі випробування, і згадаємо про те, що і війна, і відновлення Збройних сил, великі кошти треба дійсно вкласти. Сьогодні на комітеті заслуховувалися відповідно причини знищення армії, як розпродалося зброї. І всі були свідками, хто до цього доводив, і при якій участі це робилося. І зараз вони кандидатують президенти. Тому, очевидно, нам треба розставити всі крапки над «і» і дійсно будувати будинок під назвою «Україна – наш дім» з фундаменту. Але фундамент має бути міцний і стабільний. Тому
отримання духовної релігійної незалежності у вигляді Томосу, отримання безвізу – це все напрямки того, які йдуть на користь. Правда, люди хочуть краще. Можливо, дехто хоче вже і зразу, ну, на превеликий жаль, цього неможливо досягти, але зразу. Але згадаємо і той факт, що в цьому бюджеті на 19-й рік закладено 430 мільярдів гривень на обслуговування зовнішніх боргів, які брали уряди Тимошенко і Азарова. І тоді, взявши 55 мільярдів доларів позики міжнародних фінансових структурах, вони не будували дороги, не фінансували армію. В країні, в Момосільському регіоні, вчителі школи збирали гроші з батьків на вікна. А давайте ми зараз з нами телефоном Ірини Бекешкіна, це директорка фонду демократичної ініціативи імені Ілля Кучерова, яка нам і пояснить, що саме не туди і чому люди так вважають, 73%. Пане Ірино, вітаю вас. Добрий вечір. Ну от ми зараз побачили оці дані соцопитувань, і 73%, як я вже і сказав, люди, українці, вважають, що країна рухається не туди. Що мається на увазі і чому такий відсоток? Ну, тут нас досить цікаво. Скільки існує незалежна Україна, стільки теж питання, на це питання відповідають, що Україна рухається не туди. Бо, власне, єдиний період, це, власне, після помаранчевої революції, коли приблизно думки поділилися. Ну, майже 40% вважали тоді, що ми рухаємося туди, і приблизно стільки ж вважали, що ми рухаємося не туди. Але якось так, в громадській думці, ми весь час рухаємося в неправильному, Україна рухається в неправильному напрямі. От, все цікаво. Ви знаєте, але от ми в цьому році, і не лише в цьому році, ми питали, а власне, чому ви вважаєте, що Україна рухається в неправильному напрямі? Тому що, з одного боку, більшість зараз вважає, що Україні треба рухатися в напрямі європейської інтеграції. Ми туди рухаємося. Більшість зараз вважає, що треба рухатися в НАТО. Ми туди рухаємося. То чому ж в неправильному напрямі? А тому що люди судять по-іншому. Люди судять, виходячи з реалії свого життя. Ну, прямі відповіді на це питання. Чому ви вважаєте, що Україна рухається в неправильному напрямі? На першому місці і досі триває війна на Сході. 70% серед тих, хто вважає, що ми рухаємося в неправильному напрямі, вважають, що війна на Сході – це не те, що повинно бути. Друга відповідь – зростають ціни, а зарплати не зростають. Половина населення так вважає. Тобто це основні два. А далі? У людей немає впевненості у своєму майбутньому – 40%. Сильно зросли комунальні тарифи – 40%. Залишається високий рівень корупції – 32%. І так далі. Тобто люди не стільки оцінюють напрями, скільки оцінюють своє життя. Наскільки це життя їх задовольняє чи ні. Зрозуміло. То фактично через питання, які ставлять під час таких опитувань, таке з'являється, ну, можливо, непорозуміння питань? Ну, власне, про напрями постійно спитаємо. Це єдиний раз ми спитали, а чому вони, люди, вважають, так, що не туди. Дякуємо вам. Ірина Бекешкіна, директорка фонду демократичної ініціативи імені Ілля Кучерова, була з нами телефоном. Так, пане Юрію. Отже, дивіться, ви дуже правильно поставили пані Ірині питання, може вона не зрозуміла, що коли тут, і вона це відповіла, до речі, коли виборці вважають, що Україна рухається не туди, це не значить, що виборці не погоджуються зі стратегічним курсом держави України, з позбавлення, як з постсовєтської колонії, до незалежної країни, в сім'ї європейських націй, в сім'ї безпекового блоку НАТО. Очевидно, тут є суспільна згода, всі розуміють, що Україна має бути незалежною, європейською країною, і рано чи пізно має бути в НАТО. І я би, пан Олеже, так не казав, бо що це все совки. 75% населення називати совками, там, прихильниками Путіна, це якби, ну, ви трошки перебільшили, що всі не так думають, як ми, значить, вони не такі. Люди, чому вони так думають? Є два моменти. Темпи руху країни людей не влаштовують. Люди вважають, що за цих 5 років, і люди не задоволені не країною, а політичними елітами. І треба розрізняти. Ці люди живуть в цій країні, люблять цю країну, працюють в цій країні, не втікли з цієї країни, їх ще не витіснили, і вони є громадянами цієї країни. Але їх не влаштовують дії політичної еліти. 4 роки назад в парламенті сформувалася проєвропейська коаліція, яка мала конституційну більшість голосів. Ще ніколи в історії української держави не було такої ситуації, коли 300 голосів мали політики, в яких була згода, які написали угоду, де було прописано все, і дуже мало з цього, що зроблено. І це питання до політичної еліти, яка
не змогла інтереси нації, країни поставити вище за свої власні політичні інтереси. І мені зараз дуже сумно спостерігати, як оці постмайданні політичні сили, а я був автором терміну «Революція гідності», як вони зараз один одного в горло кусають, і навіть ви це робите. І розчищаєте дорогу для повернення проросійської партії Медведчука регіоналів в політику. Ви згадаєте, що сталося в 2004 році після Помаранчевої революції, яку Бекешкіна нагадувала. Після Помаранчевої революції почався конфлікт одразу двох політиків – Порошенка і Тимошенка. Вони так воювали проти корупції за мир, що не лишили на довір'ї людей до Помаранчевих каменя на камінь. І тоді в парламенті п'ятого скликання, в парламенті з'явилося 200 депутатів партії регіонів. І потім було це 7 липня, коли мороз перекинувся, і ми повністю поміняли курс назад. Я дуже зараз би не хотів би, щоб політичні змагання привели до того, щоб восени в парламенті ми знову побачили 150, понад 100 штиків проросійських, які заблокують будь-який курс країни до Європи і до НАТО. І тому, якби суспільство очікує зараз, що ви ще маєте можливість ухвалити необхідні закони, зміни до Конституції, ухвалити мовне законодавство, вичистити агентуру Росії і зробити зміни незворотніми, тому що Україна і далі коливається в цих в цьому процесі. Тому люди не задоволені, тому що були надії, були можливості, але на жаль, нинішній парламент не зміг реалізувати того, що він обіцяв. А так я ще раз зазначу, в історії української держави нікого не було. Перший парламент незалежної України, який творив незалежність, там була постійна комуністична більшість, так звана група 237, пам'ятаєте? І демократична меншість заставляла рухатися. Я був в парламенті 7-го скликання. Моя опозиція була меншість. Регіонали мріяли про конституційну більшість, але ми змогли з меншості відстояти демократію, свободу, вивести людей на Майдан і вигнати регіоналів, зрештою відставити Януковича. І тому, власне кажучи, тут я би не звинувачував би людей. Я би казав би, що тут є якби певна проблема з темпами руху країни. А люди, які живуть в країні, вони підтримують цей статичний курс держави. Очевидно, знаєте, давайте визнаємося напрям руху. В Європу так. Всі за. Очевидно, якщо хтось не задоволений, то очевидно цим напрямком руху в Європу і в НАТО задоволений дійсно. Совкове мислення. Тобто не путінізація. Совкове – це мислення от таке, ще радянське, що лишилося. Друге – питання. Говорить боротьбу з корупцією. Питань немає. Саме ефективна боротьба з корупцією – це передача повноважень. Децентралізація – плюс чи мінус? Плюс, очевидно, передаються вам повноваження і податки на місця, розпоряджайтеся, щоб не говорили, що в Києві. Значить, напрям правильний. Питання української державної мови в школах. Прийнятий закон. І ми протистоїмо в тому числі з деякими західними, так би, партнерами. Я знаю, що я був на зустрічі із представниками Сейму Польщі і заступником міністра, де я жорстко сказав, які вони хотіли диктувати нам умови відносно Бендери і УПА, яку ми би не мали героїнізувати. Я чітко сказав їм. А хто відкинув, що нам це нав'язувати? Якщо ви нам хочете дорікнути Бендерою чи УПА, ми згадаємо вам, які звірства проти українців робив ваш герой в лапках Пілсудський, чи українська краєва армія проти українців Лінківщини, зокрема, мого батька. Тому питання інше. Я ще раз хочу нагадати, щоб ви зрозуміли. Оці висновки людей, більшості опитування, ґрунтуються на тому, що люди деякі можуть, менталітет більше думати, можливо, знаєте, типологія шахтарів, які приїхали, дайте мені колбасу, і будемо по-китайськи розмовляти, не то, що по-українськи. Якщо глянути канали, наприклад, один плюс один інше, ти бачиш там в новинах тільки зле. Ти бачиш, що все руйнується, злодії, крадіжки і так далі. А чому не показати, що будуються школи, що в Чорткові відбудовується військова частина 77 мільйонів, що проводять інвестиції, будуються заводи, фабрики. Тобто оце через телеканали, медіапростір, олігархічний, проводиться вплив. 83% так голосують, тому що вони це бачать по телевізору? Ні, це одна із складових цього є. Тепер я вам скажу, чекайте, дайте я докажу. Тепер є таке питання, наприклад, я не хочу сказати, що все гладко. Але простий факт, я вам доведу на логіці. Наприклад, я кажу, що корупція ще більше за Януковича. Я вам кажу на логіці, що вона на порядок нижча. Але чому про це зараз кричуть, і тому у людях формується думка, що коли в час економічного зростання не було війни,
не фінансувалася армія, брали кредити і не будувалися дороги, і в дітей збирали гроші на вікна в школах. Зараз 20% економіки віджаті, армію збільшили в 5 разів, з 50 до 250 тисяч, зарплата 10 тисяч, військові частини відбудовуються. Плюс ми, як аграрний регіон, втратили ринки збуту Тернопільщини з Росією, де сільгоспродукцію туди йшли, а Європа дуже не хоче. Не кажучи про інші аспекти, зараз будуються дороги і школи. Тобто, хто про це кричить? Про це кричать певні грандоїди, які хочуть отримувати з фонду відродження Сороса гранти на проекти по боротьбі з корупцією, щоб отримати цей проект, вони всюди це кричуть. Я не хочу нічого приховувати. Але питання децентралізації і вирішення розпорядження бюджетними ресурсами на місцях громадами, не органи виконавчої влади, а самі громади, виборні структури, це дуже великий позитив. Тому, коли ми говоримо про зараз, ви знаєте, дорікнули відносно там щось розколу на користь Москви, знаєте, Олеже, принаймні не я виголошував з трибуни крики, що заставимо Крим говорити українською мовою, зразу після Майдану, чим відвернули дуже багато дійсно патріотів. І інші ті напрямки робили. Но не я. А коли ми говоримо питання... Так ви скажіть, хто таке з трибуни казав? Я був в парламенті, не чув такого. Але і оголошували. На російських каналах чув, а в парламенті такого не чув. Але коли ми говоримо про єдність країни, і про це наголошує і президент, і я стараюся це робити, про єдність країни всієї зараз, в боротьбі проти ворога, це є дуже великий, надзвичайно велика робота. І коли ми отримали духовну незалежність у вигляді Томосу, це ще раз факт єднання нашої держави. Але я дуже вас прошу, коли ми говоримо про політику, немає смислу говорити про депутатську ету інше, коли починають депутати просто говорити неправду, а обманювати, в тому числі і політики. Оце буде крах взагалі існування держави і влади. А саме суть діяльності проросійських, прокремлівських спецслужб з використанням українських медіаресурсів олігархічних, і це їхні, знищення інституційне всіх органів влади. Всіх. Так, то давайте, знаєте, єдине, що я хочу зазначити, пане Олеже, ви ж самі сказали, що 70, багато хто з цих 73% – це люди з півдня, то фактично ви зараз так і само… Ісходу України. Ісходу, так. То ви фактично так само зараз кажете, як ті, які, на вашу думку, щось там кричали з трибуни Верховної Ради у 14-му році? Є давнє римське прислів'я – «Fox Populi, Fox Dei». Ми, нас от такий народ, він так думає. І насправді він має підстави так думати. І насправді він, очевидно, що це середня температура, якби по палаті, вона не відображає усього. Тому що якщо ви подивитеся, якщо ми так чітко подивимося це опитання, там є дуже багато цікавих речей. Що ті люди, наприклад, які готові далі продовжувати активно виступати свої права, вони виступають як державники. От я дивився виборці Кошовинського. Вони після Порошенка вважають, що країна рухається правильно, бо вони теж індикаторами бачать оці індикатори. Європа, геть від Москви і так далі. З іншого боку, вони кажуть, що ми готові захищати свої права. Тут в даному випадку, пане Олеже, є яка проблема. Знову трапився розкол між суспільством і політичними елітами. Не можна засуджувати там ні виборців півдня, ні сходу. Ми мусимо з ними працювати. Це українці, які століттями були колонізовані, які зберегли свою мову. І виборці півдня України в 2014 році показали свою позицію, коли гнали руський мір, коли армія ще не могла цього робити, а поліція чи тодішня міліція не хотіла переходити на бік Росії. То це одесити, це херсонці, це миколаївці. Це мій побратим Дмитро Чернявський взяв синьо-жовтий стяг і пішов на мітинг за єдину Україну в Донецьку. І був зарізаний на очах в правоохоронців. І був зарізаний представниками ОПГ «Люкс». А ОПГ «Люкс» – це дуже відомий, шановний олігарх. Чого людям не подобається? Мені не подобається, що Ахметов, якого обіцяв посадити в тюрму, каже, став бізнес-партнером президента. Ну, якщо ми вже торкаємося теми виборів, то давайте вже про це будемо говорити. Дайте я хвильку докажу. Так, фразу. Будь ласка. Знаєте, при всій повазі, давайте коротко. Знаєте, якщо можна. Я кажу про тих людей, які чітко думають не про майбутнє України, а про свій шлунок. Перший раз. Хоча і це важливо. Це 75. Зразу послухайте сюди. Ну, Польща 25 років будувалася до цього стану. Я пам'ятаю, як поляки заїжджали до нас і купляли шмотки і ковбасу. В них не було. А це означає, що треба встановити націю і питати себе, що ми зробили для держави, а не держава зараз і вимагати під час війни для себе. І я хочу вам просто сказати, якщо ми всі патріоти, якщо ми за Томос, за рух НАТО, Європи, то скажіть, будь ласка,
чому ви протиставляєте зараз владу і кричите? Чому ви в опозиції? Люди дивляться в першу чергу на нас, політиків. Якщо ми одного правого блоку, ми за рух до НАТО, ми за рух в Європу, і ми між собою жеремося, а не виходить порозуміння, будь ласка, люди і це споглядають. Тому в першу чергу нам треба об'єднатися, виробити позицію, бути толерантним один до одного і об'єднатися навколо спільного ворога, і особливо тих, хто є і в Верховній Раді, і російській. І навколо, пане, і навколо спільного, і навколо спільного лідера. Я саме про це хочу зараз перейти. 89% людей виявило вибачте. 89 людей виявило бажання стати кандидатами на посаду голови держави. У ніч проти понеділка Центральна виборча комісія закінчила приймати документи для участі у президентських виборах. Останнього дня цього етапу виборчого процесу документи в ЦВК подав чинний президент України Петро Порошенко. Остаточне рішення щодо реєстрації кандидатів ЦВК має ухвалити до 8 лютого. Після цього оголосять остаточний і офіційний перелік претендентів на посаду голови держави. Свою кандидатуру на виборах можна зняти не пізніше, ніж за 23 дні до дня голосування, звернувшись в ЦВК. Так, я нагадаю, що виборча кампанія триватиме 90 днів до 31 березня 2019 року. Цього дня відбудуться президентські вибори. Ну, от вже мова пройшла про те, що треба якось об'єднатися і тому подібне. На жаль, от чесно кажучи, оці об'єднавчі процеси, вони були, і вони тільки в одному випадку більш-менш якось спрацювали. Вони навіть з вашим колом націоналістичним, ви не змогли виробити єдину такусь там кандидатуру, правильно? Отже, друзі, дивіться, перше, ми не будуємо комунізм і не будуємо єдину правильну партію. Ми будуємо конкурентне демократичне суспільство. Я, наприклад, як націоналіст, знаю, що в деяких питаннях, ну, перша річ, ми всі маємо усвідомлювати, що ключовий ворог України знаходиться в Кремлі. Це раз. І все треба робити для того, щоб під час виборчих змагань не ослабити державу, це зрозуміло. Ми всі розуміємо, що потрібно зберегти те, що пан Олег каже, я його підтримую. Інституцію влади не можна розхитувати. Люди приходять і уходять. Сьогодні Порошенко, завтра вічних президентів немає, це не імператори. Важливо, щоб збереглася влада. Чому от така негативна недовіра суспільства? Тому що внутрішніх змін не відбулося. Ми на Майдані виходили проти олігархату, проти от дикого олігархічного капіталізму, проти неоколоніального способу правління країною, з якої викачувалося багатство. І ми не побачили серйозної деолігархізації країни. Ну, от я, ви кажете, чого я в опозиції? Я, наприклад, керую маленькою фракцією в Київраді, найменшою. Так? І я не вважаю, що я маю бути в опозиції до киян. А я в опозиції до Кличка. Ви кажете, дороги робить. В Києві Кличко витрачає на дороги бюджет міста Тернополя понад 2 мільярди. Ви їздите по київських дорогах, ви бачите зремонтовані дороги? Тому що збудовані два асфальтних заводи, і тут не дороги ремонтують, а асфальт кладуть. Якщо ви їдете як будь-хто, хто приїжджає в Київ, їде побажана в аеропорт, він бачить, що щороку кладеться нова дорога на Південному мості, і щороку вона розбивається. І мене цікавить, що треба робити дороги, а не вдавати фікцію. Бо навіть багато з тих доріг, які пан Гройсман збудував, я, пане Олеже, їжджу до мами на Волинь, і я бачу, що багато з тих доріг, які будувалися восени, на весну після зими, вони вже в дуже недоброму стані. Тому перша річ. Очевидно, що треба не забувати, що вибори відбуваються в умовах війни. Очевидно, ви представляєте, пане Важе, там, провладну коаліцію, треба зробити все, щоб російська агентура не могла так вільно рухатися, як вона зараз робить. Очевидно, багато політичних сил кажуть президентові, чому унікальний статус має кум Путіна Медведчук? Чому це єдина людина, яка літає в Росію? Чому його політична, чому він володіє каналами, які знищують країну? Чому не перевіряється фінансування цих каналів? Навіть ваші партнери, от я дивився з'їзд Народного фронту, прямо вимагають: заарештуйте Медведчука, поставте на місце проросійську агентуру, бо ми чуємо технології. Суспільство каже, що намагається другий тур витягнути Бойка, який, мабуть, давно за вишки Бойка відповідати. Але його він спокійно їздить кандидат в президенти. І тому, якби теж би хотілося, щоб чесними були всі сторони процесу. І, на жаль, в питанні деолігархізації країни нинішній президент дуже неуспішно діяв. От я по Києву кажу, Київенерго, повна монополія на постачання електрики в Ахметова. Російський бізнес далі продає в метро, ви купуєте жетон 2 гривні йде Росії, ніж Тербанк Росії, хоча фірма під санкціями.
і темп боротьби з корупцією, якби ніколи не влаштовує, і це очевидно є. Ну, дійсно, багато хто закидає саме діючого президента, що він з олігархами як не боровся, так і не збирається робити. І про це багато хто каже. Ну, давайте так, перше, ряд антиолігархічних законів прийняли, плюс, я знаю, що ваша фракція в Верховній Раді теж подали законопроекти такі, будуть розглядатися. Я безпосередньо зайнюся питанням відносно штрафних санкцій за невчасну повірку лічильників облгазами, і на уряді я це теж доповідав, і комісія була створена. Але Бабаков не може мати облгазів. Ну. Дайте я зараз докажу. Другий момент. Я хочу, щоб ви зрозуміли, не Гройсман будує дороги, не Порошенко і нова адміністрація виграють тендери фірми. А наша справа з вами, як депутата міської ради, я себе на окрузі, ми повинні контролювати неякісні роботи вперед. Правоохоронні органи, і дійсно зараз на Тернопільщині за ініціативою голови обласної держадміністрації були проведення перевірки крою відносно будівництва доріг, і дійсно виявили недоліки щодо якості асфальту, тобто за менший міст Клейковини. Тобто, фактично, це, що виділяється гроші урядом і закладені бюджети, які ми просували, серйозні потуги на відновлення інфраструктури, це плюс. Чи ви заперечуєте? Тоді. Але контроль залежить, вибачте, це вже інша складова, і так є в всьому світі. Тепер відносно Медведчука чи інших. Знаєте, я не можу судити питання оцінки ролі Медведчука у перемовинах з Путіним щодо звільнення полонених. Це питання більше компетенції нашої групи, яка виступає в Мінську, перемовини, зокрема, Ірини Геращенко, яка досягла в цьому дуже небіяких результатів, яких військові називають матір'ю українських полонених, які звільняються. Тому, очевидно, будь-який ресурс, який є можливим для впливу на Путіна і використання зв'язків для того, щоб звільнити наших військовополонених чи політв'язнів, ми будемо використовувати, тому що це є наші українці. Але поряд з тим жорстко використовуємо будь-які засоби ще і тиску міжнародного, бо це теж один із способів дуже ефективного впливу. Арештуєте Медведчука і отримуєте всіх політв'язнів. От тому суспільство не довіряє. Друже, Олеже. Мене звати Юрій Саричук. Я прошу пробачення. Однофамілій з Тернополя. Я прошу пробачення. Пане Юрій, ну мені так сказав. Пане Юрій, знаєте, є речі, я був селищним головою. Я знаю, що люди не всі все можуть я знати. Я знаю вашу історію. І вони можуть і мають здатність таку, як помилятися. І тому я сам помиляюся. Але я дуже за своє життя боявся робити помилки, які неможливо виправити. От я приїхав на зборах, був недавно в одному селі, коли одні проплатили або напоїли, і вони там крики робили. Ми розібралися. Знаєте, але питання зовсім іншому. Давайте довіримо справу професіоналам. Якщо не віримо цим, значить іншим. Але коли наші юристи з Міжнародної там Ліги українців, які очолюють і так далі, видатні юристи теж ставлять питання і підтримку в діях президента щодо протидії російській агресії, в тому числі і можливих судах проти Росії, то давайте об'єднаємося разом навколо цієї спільної ідеї і цього напрямку. Бо якщо ми між собою патріоти, почнемо гиркатися, всього радіють тільки ті. Ми не гиркаємося, але, на жаль, якби я вважаю, що це розпорошуємо голоси. Це дуже помилкова річ. Дуже помилкова річ надавати унікальний статус Медведчуку, який за останні за ці півроку жодного політв'язня не звільнив, але який, володіючи двома каналами, здійснює потужний антиукраїнський інструмент впливу на Україну і заведе російський спецназ не в кримський парламент, а на осінь заведе російський спецназ. Спецназ в український парламент. О, давайте він сюди не заведе. Друге, він унікальні можливості тут немає преференцій в Україні, але давайте будемо відверті. Саме наша фракція була ініціатором для того, щоб подати законопроект відносно санкцій перевірки певних каналів 112 і NewsOne. Ми знаємо, як це приймає Європа неоднозначно. Нам треба виходити з тих міжнародних домовленостей, дотримання свободи слова. І доказувати це дуже європейським нашим партнерам, тому що ми розраховуємо на їхню підтримку проти Росії, зокрема в санкціях, непобудові
Північного потоку 2 і так далі. Це не проста ситуація. Якби все залежало від нас і не було війни, повірте, цілком з вами згідний. Так, але вже треба закінчувати. І єдине, що я наостанок хочу сказати, якщо ви кажете, що прем'єр-міністр Гройсман не будує дороги, то чому він про це завжди і скрізь розповідає? Ну, тоді треба сказати, що він сказав, це є тендери, які проводяться, я до цього не маю жодного стосунку. Ні, я прошу, це очевидний факт. Я мав на увазі пряме будівництво так. доріг за відповідальність якості. Все, панове, я вам буду дякувати. У мене в гостях був Юра Сиротюк і Олег Барна. Зараз новини, а потім наш інформаційний вечір продовжиться. Дочекайтеся, залишайтеся з четвертим, буде цікаво. Бой.